и что, что ты хочешь, а тебе что-то купили, то ты тоже плачешь. А я вот никогда не плачу. Бо якщо вони зробили щось погано або вбили братика, то їх наказують і ставлять куток, і вони плачуть. Їх вдарюють. Не забрали ігрушку. Вони стукнулись, подряпали. Бо хтось щось не зробив, як обіщав, і вони, вони плачуть. І за болю тут то видно, що вони вдаряються, типа там щось такого там, типа. А от і за ну, фізичного. А от і за сумом ну, щось. Ну, заскочали за кимось, типа там. Вони впали і побили коліно, або зламали руку, або зламали пальця. І плачуть. Ну, або хтось образив, або з красивою дівчинкою посварився. Бо больно щось. А ще коли випадають зубчики. І ще вони падають на коліно. Так. От я вже впав. Побилися. Я плакав, звісно, тільки за суму, звісно. Що купили дітки? То просто так. Їм іграшку зламали. Їм згубили іграшку. Я не плакаю, я нормальний пацан.